Всім привіт! В цьому відео хочу показати, як створювати лепбуки, стінгазети або якісь плакати. Звичайно, ні в кого з нас, ну, більшості з нас, немає плотера. І тому ми користуємося звичайним принтером, який друкує на форматі А4. І тому доцільно використовувати програму Publisher для створення іменно таких плакатів, які можна потім склеїти із А4. Отже, що нам потрібно знати? Перш за все, ми обираємо розмір пустих сторінок. Ось у нас різні розміри. Ну, зазвичай я відкриваю А4 книжний. І ось з ним уже далі працюю. Тобто це А4, це ще не той формат, який мені потрібен. Далі, на що хочу я перше звернути увагу? Параметри розмірів. Ось, сантиметри. Тому що в дюймах нам трішки важко орієнтуватися, а в сантиметрах ми працюємо легше. Отже, нам потрібно, наприклад, аркуш, ну, плакат створити із 4 аркушів А4. Висота аркуша 29,7, а ширина 21 см. Тому, виходячи із цих розмірів, ми приблизно додаємо. Тому я ж заходжу у файл, параметри сторінки, і ось тут указую. Поля ми указуємо мінімальні, ось так, і ширину я указую, але ширина, наприклад, 21 і 21, припустимо, там у нас 42, але вичитаються поля, далі там іде накладання трішки, і все одно не буде такого розміру, тому я ставлю трішки менше, і ось тут у нас більше 50, ну, я поставлю 48. Ось у нас отрималась така сторінка. Коли ми віпнемо попередній перегляд, ми ось бачимо, що це в нас 4 сторінки. І тепер ось я заготував, відкрив заздалегідь сторінку, я спробую матеріали опублікувати. Припустимо, ось це в мене заголовок. Тобто все відбувається так само, як у звичайній презентації, але є один невеличкий нюанс. От, наприклад, ось тут у нас буде історія. Припустимо, ми хочемо, щоб воно ось так. Ось так. Ось так порівнювався текст. Далі, у нас тут будуть текстові блоки. Текстові блоки, раджу заздалегідь їх розподілити. Якщо це робиться якась, ну, газета або журнал із великою купою сторінок, розподілити от такі блоки і зробити копію сторінок. Тобто, щоб у вас була сторінка-шаблон, щоб ви потім наступний раз, ось так, як я зараз роблю, не розподіляли, а просто копіювали сторінку-шаблон. І щодо вставляння тексту. Ось, наприклад, у нас є текст. В тексті тут є якийсь певний формат, гіперпосилання і так далі. І коли ми вставляємо у нашого текстове поле, він також копіюється. Тому при роботі от з такими різними документами я стараюся збрасувати всі ці формати. Я відкриваю звичайний блокнот, от ви бачите, він в мене навіть на панелі задач був, і вставляю сюди текст. А тепер я його виділяю і звідси вже копіюю без різних форматів, гіперпосилань і так далі. Тобто це самий швидкий такий спосіб. Припустимо, що от я вставив наш текст, я його зараз спробую декілька разів ставити. Ось у нас вискочило таке повідомлення. Я поки його закрию. Що воно означає? От якщо я збільшу, у мене ось цей текст просто не влізає в текстовий блок. А тут, наприклад, я вже хочу щось інше розмістити. І я хочу, щоб оцей текст ось сюди перетікав. Тобто я беру, ставлю ось сюди курсор, натискаю ось такий зв'язок і виливаю його сюди. Тобто ми можемо додавати різні сторінки і так використовувати от таке переливання, такий зв'язок, навіть між сторінками. Припустимо, така велика стаття, що на першу сторінку не влізла, іде на іншу. І коли ви тут шрифт збільшуєте, то воно буде перетікати з однієї в іншу. Ось, наприклад, ось так.
От ми бачимо, тут уже не влізає. Ось так. І коли ми глянемо на попередній перегляд перед друком, ми бачимо, що воно розподіляється. Ну, я гадаю, більше інформації тут і не треба. В основному ті, хто робив це все в презентації в Word, я гадаю, тут справляться. Тобто фотографію вставити також ми можемо. Єдине, що коли ми вставляємо якусь картинку, ось ми вставили якусь картинку, і я додам ще один, так, вставка, сторінка. Окей. Ось я додав ще одну сторінку. І коли у мене багато сторінок, от, наприклад, ця картинка не влізла в цю сторінку, я її так за поле цієї сторінки витягую, і коли я перемикаю іншу сторінку, вона в мене доступна, і я можу ось сюди. Тобто тут як от робочий стіл, що мені подобається іменно в паблішері, яким я користуюсь вже, та, мабуть, років 15 користуюсь. Тобто робили газети такі, ну, завбіжки, як би вам сказати, десь по 1.5 метра, довго клеїли, звичайно, ну, от, такі робили газети. І от тепер я хочу оцю картинку вставити, щоб вона обтікалася. Вона буде обтікатися тільки за умови, що її порядок на передньому плані. Якщо вона буде на задньому плані, вона обтікатися не буде. І от я її збільшу, щоб показати попередній перегляд перед друком. Ну, тут якість картинки, звичайно, з інтернета пішла. Ось така у нас буде газета. Далі, роздрукували ми її. І щоб не запутатися в полях, де зрізати, де не зрізати, я беру лінійку, канцелярський ніж і зрізаю всі праві і нижні поля. Ось, наприклад, перша сторінка праве, нижнє поле. Тут праве не потрібно, тільки нижнє. Тут нижнього нема. Також тільки праве. Тобто праве, нижнє, тут тільки нижнє, тут тільки праве, тут ні правого, ні нижнього не треба. Потім я зміщую, наприклад, щоб текст у мене співпадав. Це коли текст дуже дрібний, його важко співставити. І тоді я от співставляю, наприклад, два аркуша і фіксую маленькими кусочками скотчу по стикам. І тоді от виходить от такий здоровий стенд або стінгазета. Ну, на цьому, гадаю, все. Ось таких плакатів можна друкувати, от такі плакати, як для принтера А4, так для А1. Тобто це вже конкретно, коли ви будете друкувати, ось тут ви вже указуєте бумага, розмір. І так далі. Ну, звичайно, якщо у мене буде плотер встановлений, то тут буде можливість вибирати інший формат. Тому я гадаю, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.